І про карму в дії. З Білгорода по Харкову росіяни випустили ракети, однак одна з них впала на їхній землі. У телеграм-каналах публікують відео, де снаряд падає, розривається на території Білгородської області. А люди дивуються, а чого ракети летять так низько? Четвертая, смотри, сейчас пойдет. Там загорается, смотри. Смотри, низко. Низко.